В ефірі програма «Фінанси». Аналізуємо найголовніші новини фінансового ринку. Розуміємо причини зміни, які відбуваються. Ухвалюємо рішення свідомо. Далі говоримо про таке. Наскільки дієвими можуть бути економічні санкції для вирішення політичних конфліктів? Про це в нашому сюжеті. Основні новини тижня мовою цифр. 5 мільярдів євро інвестицій від ЄБРР. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо приймати зважені рішення, підвищуємо грамотність населення, говоримо про електронні гроші біткоін та одноіменну платіжну систему. Авантюра із зведенням російських військових підрозділів на територію Криму вже обертається колосальними економічними втратами для багатьох країн, в першу чергу для самої Росії. Вже повністю обвалився тамтешній ринок акцій, як державних, так і приватних компаній. Впали такі стовпи російської економіки, як «Газпром» та «Сбербанк». Експерти підрахували, що лише у перший день захоплення Криму Росія втратила більше 70 мільярдів доларів. Практично стільки ж вона віддала на Олімпіаду у Сочі. Це достатньо залежна країна від зовнішніх економічних впливів. Це не є самодостатня економіка. Вона дуже залежна від енергоресурсів. На щастя чи на жаль, за той час, коли у Росії були можливості через профіцит бюджету витратити кошти на модернізацію власної економіки, вони цього не зробили. З огляду на те, що Росія не хоче йти на деескалацію, провідні країни починають запроваджувати санкції. США заборонили видачу в'їзних віз російським чиновникам та бізнесменам. В Європі теж погрожують обмеженням, хоча поки що лише на словах. Вже завтра можуть бути санкції, обмеження віз, припинення економічних переговорів, які відбуваються, обмеження активів деяких олігархів, якщо не відбудеться деескалації. Але візові обмеження або навіть заморозка активів та блокування рахунків окремих чиновників та бізнесменів не настільки впливові. Це, так би мовити, попереджувальні постріли в повітря. І це лише тільки початок. Це очікування санкцій, ще не самі санкції. Якщо будуть задіяні економічні санкції, то втрати подвоюються чи потроюються. І тоді російська економіка війде в мінус, досить суттєвий. Почнуть різко падати доходи населення Росії. Найбільш болючою санкцією для Росії може бути торговельне ембарго і, звичайно, припинення співпраці в енергетичній галузі. Економічна ізоляція обійдеться дорого всім, адже Росія поставляє приблизно третину енергоносіїв, що споживаються в ЄС. За підрахунками Credit Suisse, російські експортні поставки газу в Європу оцінюються в 60 мільярдів доларів. Якщо їх заблокують, то Росія втрачає доходи Європа енергоносіїв. Куди буде дівати? Буде добувати «Газпром» цей газ, а якщо його ніхто не буде купляти, де будуть надходження в бюджет і вся ця соціальна система, яка фактично побудована на цих таких, я б сказав, легких грошах. Якщо економічна ізоляція Росії таки настане, як «Газпром» зароблятиме на експорті енергоносіїв? І куди, власне, подіти видобуті вуглеводні? Поки що не зрозуміло. Китай – це є достатньо непоганий, перспективний, мав бути ринок, але у «Газпрома» поки що там нічого не виходить з цими ринками. Дійсно, у «Газпрома» складна ситуація. У них падає видобуток, їм треба щось робити, а вони граються в політику. Аналітики Bank of America Merrill Lynch оцінили вартість воєнної кампанії в Криму у 3% російського ВВП. Чи може собі дозволити Федерація платити таку ціну? Адже зростання її економіки у 2013 році лише 1%, при тому, що інфляція більше 5%. Російські високопосадовці ризикують привести країну до заворушень та хаосу. Втрата життєвого рівня, по суті, це так і є, населення на 5-10% веде до масових стихійних заворушень. Більше 10%, так, за моєю класифікацією, 25-10 – це вже революція. 50-25 – це громадянська війна. Розуміючи негативні наслідки і для Росії, і для України, і для Європи, політики не поспішають із жорсткими економічними санкціями. Але що ж тоді зупинить екстремізм? Дехто розумних доводів просто не чує. Продовжуємо стежити. А тепер про найцікавіші новини тижня мовою цифр. 5 мільярдів євро готовий інвестувати Європейський банк реконструкції та розвитку в Україну до 2020 року в рамках скоординованої міжнародної програми фінансової допомоги на підтримку структурних і макроекономічних реформ. Сума інвестицій може виявитися і більшою, якщо дозволять економічні обставини, стверджують у банку, і сподіваються від нової влади прогресу у боротьбі з корупцією. Нагадаємо, останніми роками ЄБРР скорочував вкладення в Україну. Зокрема, у 2013 році інвестиції зменшились на 12,2%.
0,3% або до 820 мільйонів євро. Під час загострення подій на Майдані банк заявив, взагалі припиняє співпрацю з Україною. Майже 2 мільярди гривень – кошторис витрат на проведення дострокових президентських виборів, що призначені на 25 травня. Водночас Центральна виборча комісія розраховує заощадити з цієї суми 770 мільйонів гривень завдяки скороченню кількості членів окружних та дільничних комісій від кожного кандидата. Наскільки ці додаткові витрати будуть суттєвими для і без того дефіцитного бюджету України? Важлива новина минулого тижня. Кабмін скорочує фінансування низки державних проєктів на 48 мільярдів гривень. Це програма, яка впродовж минулого року грошей не давали. До 55,7 мільярдів доларів зріс зовнішній держборг Росії у 2013 році. Протягом року борг додав майже 10%. Основна його частина – зовнішні облігаційні позики Росії. У 2013 році борг за облігаціями збільшився на 5,6 мільярда доларів, або до 40 мільярдів 667 мільйонів доларів. Для порівняння, зовнішній і гарантований державою борг України станом на кінець 2013-го дорівнював приблизно 40 мільярдам доларів. У рубриці «Особисті фінанси» допомагаємо ухвалювати зважені рішення, підвищуємо фінансову грамотність населення. Далі говоримо про електронні гроші біткоін та одноіменну платіжну систему. Віртуальна валюта біткоін досить молода, вона з'явилася 6 років тому. В історії її створення чимало таємниць, досі невідомо, вигадала її людина або група осіб. Розробник під псевдонімом Сатоші Накамото опублікував доповідь, де описав роботу цієї технології. Далі просуванням системи займався Кевін Андресен. Нині біткоін претендує на звання найдорожчої валюти світу. Минулого року її курс перевищив 1200 доларів за одиницю. Скептики називають ці гроші мильними бульбашками, а от інтернет-користувачі вірять у супернадійність системи. Про фінансову новинку ми розпитали в Олександра Ольшанського. Олександр Ольшанський – керівник інвестиційного холдингу, голова комітету з електронної комерції Інтернет-асоціації України. У 2012 році обіймав посаду голови правління ІНАУ. Упродовж останніх 4 років очолював холдинг найбільших інтернет-провайдерів України. Що таке віртуальна валюта біткоін? Була когда-то, в 99-му году, доказана математическая теорема о том, что возможно существование полностью распределенной системы, которая обеспечит между людьми обмен некими цифровыми последовательностями, некими числами. Да? При этом эти числа они еще обладают таким удивительным свойством, что в качестве носителя информации были выбраны числа, обладающие каким-то специальным определенным свойством. Вот. Известно, что таких чисел, их всего вообще существует 25 миллионов. То есть их больше в принципе не существует. Каждое из этих чисел было объявлено условной монетой. Вот монету можно делить на части еще. Вот. Но смысл в том, что каждое из этих чисел является монетой. И система устроена таким образом, что вы можете обмениваться с другими пользователями такими монетами. Вот. При этом исключена возможность два раза использовать одну и ту же монету. То есть, если я свою уже кому-то передал, то второй с ней уже передать не могу. Где можно отримати гроші биткоин? У вас есть два варианта. То есть, вы либо можете установить программу на свой компьютер и эти числа искать. Если вам повезет, то вы найдете. Значит, либо вы можете пойти на... Есть специальные сайты, службы и так далее, которые готовы вас принять доллары и дать вам эту штучку. Вот, это просто число. Які платежі можливі за допомогою биткоин? И за счет вот этих бирж, за счет них образуется обменный курс. То есть кто-то хочет продать, кто-то хочет купить. Появляется курс между долларом и вот этой вот синтетической единицей. Вы можете заплатить за все, что угодно, если у вас их возьмут. То есть в нашей стране это не очень распространенная пока вещь, но количество, дело в том, что интересно, что количество людей, которые готовы принять в оплату эту синтетическую единицу, оно очень быстро растет. Вот. Почему? Потому что люди испытывают большое доверие к этой системе, потому что она не контролируется никаким правительством, ее невозможно проконтролировать. Вот. И она
так сказать, не, ну, эмиссия контролируемая, то есть никто не может допечатать больше вот этих монет, чем их там существует на самом деле. Валюту биткоин можно вважать надежной? В какой-то степени это пирамида и азартная игра. Вот. Но с такими далеко идущими последствиями, потому что, ну, впервые в истории как бы деньги оторвались полностью, с одной стороны, от материального носителя, то есть от металла, да, а с другой стороны, при этом они стали абсолютно контролируемы в размерах эмиссии, то есть приобрели все свойства, ну, вот, тех металлических денег, которые существовали в течение 4000 лет, там, до середины 19 века. Если завтра вдруг все перестанут эти биткоины принимать, то они превратятся в ничто. Вот там, возможно, очень резкие колебания курса. То есть были прецеденты колебания курса в 9 раз. Генпрокуратура Росії заборонила користуватися біткоїнами на території Федерації. Про ризики віртуальної валюти попередив і Банк Франції. Цього року збанкрутувала найбільша у світі біткоін-біржа, так і не повернувши клієнтам величезний борг. Попри це, нині в обігу у мережі більше 12 мільйонів біткоїнів. З вами була програма «Фінанси». Ми знаємо все про гроші. Більше за тиждень.